О 9-й годині розпочалася панахида за загиблими захисниками України. Сей сина і святому Духові, єдині Бозі час і на віки вічні. П'ята 40 на Миколинецькому кладовищі квіти до могил загиблих захисників України покладають їх рідні, друзі, влада та громада міста. Загиблого добровольця Віктора Стефановича вшановує його мати Олена Драбик. Її син загинув 15 червня 2015 року поблизу села Широкине Волноваського району Донецької області. В армії він не служив, пішов через правий сектор добровільно в нашу війну. Військовим хочу побажати всій Україні миру, миру в саму першу чергу, процвітання, ну, здоров'я, сили їм, наснаги, хай здоровими повертаються додому, бо все вдома хтось чекає їх. Леся Орляк прийшла вшанувати сина Олександра, який загинув 6 лютого 2015 року біля міста Дебальцево на Донеччині. За те, що ми сьогодні відзначаємо День незалежності нашої держави, найперше я завдячую своєму синові, який не побоявся стати на герць проти російського агресора. Окрім того, ми сьогодні з великою шаною і вдячністю згадуємо усіх захисників української держави, які впродовж століть всілякими способами намагалися зберегти нашу ідентичність, намагалися зберегти нашу державу. Мені б дуже хотілося, щоб принаймні сьогодні, у цей день, нарешті моя держава, як подарунок, отримала справжню незалежність. Військовий 24-ї механізованої бригади з Тернополя Василь Гулик прийшов шанувати пам'ять побратима Володимира Яницького, з яким служив у 2014-2015 роках. Я був командиром 3-го взводу, він служив в 1-му взводі. Я стояв на 31-му блокпосту, а Володя на Жолубку. Це перший взвод стояв тут. Ну, так воно було. Я просто пам'ятаю його ще такий спокійний, врівноважний. Загиблі в новітній війні, в антитерористичній операції, операції об'єднаних сил, території області є 98 наших героїв. Родини наших хлопців, наших героїв, найдорожче для них це є пам'ять, належне вшанування пам'яті, спілкування. Ми стараємося залучати їх до різних заходів, щоб вони не були наодинці своїми думками, своїм болем. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.